Отже, президентська тисяча, чергове підвищення податків, національний кешбек, пільгові кредити та... Так. Ми бачимо тисячу на своїй картці і радіємо безкоштовним грошам. І ще там можемо побачити українського виробника, якого ми нібито підтримуємо, купуючи за цю тисячу його продукцію. Але є і щось, насправді, чого ми не бачимо. Ми не бачимо болючих наслідків від оподаткування та інфляції, які є єдиним джерелом походження всіляких тисяч кешбеків, пільгових кредитів тощо. Безкоштовних грошей не буває, і важливо знати, хто буде платити за це оманливе безкоштовно. Розплатять українці та здатність чинити опір зовнішньому агресору. Оподаткування та інфляція вилучать та розподіляють ресурси від тих, хто створює цінність, до тих, хто не створює нічого. Податки та інфляція зменшують інвестиційні можливості українських підприємців. Через це продуктивність праці, кількість вироблених товарів та послуг буде меншою, ніж могла би бути без державної допомоги. Таким чином, розвиток економіки гальмується руками чиновників, які намагаються зі всіх сил її, так би мовити, стимулювати. Виходить, щоб українська економіка злетіла, їй потрібно добряче приховати. Чому Зеленський вирішив виплатити українцям по тій самій тисячі гривень? Я не пам'ятаю, до речі, що у президента байдуже, як його гроші, як особисті. Якщо ви хочете почути мою оцінку з приводу ініціативи президента України Володимира Зеленського виплатити кожному українцю по тисячу гривень, то можете навіть собі записати. А. Незрозуміло. Б. Нелогічно. В. Невиправдано. Більше того, нині представники уряду почали давати деякі роз'яснення, що саме мається на увазі під цією тисячею. Чесно сказати, я заплутався ще більше, якщо чесно. Тому дуже важко коментувати те, що ти взагалі не можеш зрозуміти, як, що воно таке і взагалі звідки взялося. Перший заступник міністра економіки Олексій Соболєв заявив, що це гроші, які не будуть монетизовані. Вони будуть просто переводитись на картки кешбеку тим, у кого ці картки є. І що йдеться про гроші партнерів, яких я так і не зрозумів, які не встигли освоїти. Якщо не встигли освоїти, то чому? Хто тут за це все несе відповідальність? І чи буде вона взагалі? Чи це гроші, які будуть переспрямовані з певних програм Мінекономіки та інших міністерств, які можна спрямувати, наприклад, на армію? Можна використати? Але про все це давайте будемо поступово йти. Насправді, я поки взагалі нічого не зрозумів. Більше того, я розумію, точніше, я не розумію ще й інших речей. Наприклад, абсолютно справедливі зауваження громадян. Якщо у нас немає грошей, нам не вистачає коштів, щоб належним чином забезпечувати сили оборони, і ми збільшимо податки, мотивуючи це збільшення саме тією метою, про яку я згадав. То тоді звідки з'являються зайві гроші? Добре, якщо там якесь міністерство не виконувало свою програму, напевно, можна було б знайти якийсь спосіб більш ефективно використати ці гроші, а не кидати кожному громадянину, увага, однакову суму. Однакову суму – це 1000 гривень, і, як ми говорили ще у вчорашньому нашому стрімі, це 24 долари. Плюс-мінус. Навіть, якщо це бажання підтримати населення під час війни. Ну добре, людина, яка має сотні мільйонів доларів, ставки і людина, яка отримує мінімальну пенсію, наприклад, вони отримують однаково. 1000. Ефективно? Ні. Давайте спробуємо наших всіх громадян помножити на 1000 і зрозуміти, яку кількість грошей уряд не використав. У мене виникає абсолютно логічне запитання. А чим тоді взагалі займається уряд, якщо він таку астрономічну суму дивним чином не використав? А чим він тоді займався? Ну і далі можна дуже багато
ще раз кажу, ставити запитань, але всі ці запитання будуть риторичними. Тому що в мене, наприклад, навіть версії відповіді на ці запитання немає. Більше того, я досі не розумію, про що йдеться і як йдеться. Ще одна, остання рефлексія. Я не пам'ятаю, щоб у президента, байдуже як його прізвище, були повноваження використовувати державні гроші як особисті. У нього немає повноваження дарувати, передавати, продавати, віддавати будь-яку суму державних грошей. Це не його повноваження. У нього немає повноваження комусь щось давати. Якщо йдеться про гроші уряду, які чомусь не використані, тоді про це має заявляти прем'єр-міністр, міністр фінансів, а не президент. Тому що такого видатку бюджету, такої статті видатку бюджету, як переведення на картку кешбеку за ініціативи президента, у нас немає. Відповідно, президент як мінімум перевищив свої повноваження. Гаразд. Давайте сприймемо це як версію, що ця історія ж з роздачою 1000 гривень кожному пов'язана з виборами. Ми цього з вами не знаємо. Припустимо. Ця історія може працювати як передвиборчий хід, тільки якщо вибори у нас в осяжному майбутньому. Вони в нас в осяжному майбутньому? Поки що ніхто про це не говорить від влади, звісно. Навіть Андрій Єрмак нещодавно записав, точніше не записав, а дав інтерв'ю італійському виданню і сказав, що вибори будуть, але вони будуть після перемоги. Навіть Руслан Стефанчук сказав, що він готовий оголосити вибори протягом 60 днів після зняття воєнного стану. Але якщо ви сьогодні комусь щось роздали, то післязавтра про це забули. І тому, якщо навіть розглядати це як передвиборчий хід, то він дебільний. Даруйте на слові, бо він не спрацює. Це по-перше. По-друге, будь-яке, умовно кажучи, засівання в той чи інший спосіб, воно навіть не дуже розумних людей завжди відбувається за якоюсь схемою, методологією або ж принципом. Умовно кажучи, ніхто ніколи не засіває усім. Засівають тих, хто фінансово не забезпечений або ж слабко забезпечений, тобто у кого скрутне матеріальне становище. Засівають тих, хто потенційно може прийти на вибори, а не всіх абсолютно. Ніколи, використовуючи цинічні способи підкупу виборців, умовний кандидат не буде заходити в кожну квартиру і в кожній квартирі залишати гроші, чи продуктовий набір. Він буде робити це тільки для тих, хто теоретично може стати його електоратом. Тобто, навіть із цієї точки зору це не працює. Це виходить 1000 гривень кожному айтішнику, генералу, бізнесмену і бабусі на лавочці. Бабусі на лавочці, до речі, 1000 гривень теж особливо погоди не зробить. Якби він, умовно кажучи, цю суму скерував на умовно підвищення заробітної плати мінімальної чи прожитковий мінімум, чи надав ці гроші пенсіонерам, можна було фантазувати з цього приводу. Що це може бути дійсно виборчий хід. Але я не думаю, що вам зробить погоди 1000 гривень з огляду на ціни і на інфляцію. Навіть політологічно, технологічно. Циркулює також ідея про те, що зараз цю 1000 хочуть випробувати, щоб порахувати всіх зареєстрованих українців у Дії і потім на основі цього провести вибори в електронному вигляді. Але що заважає зараз порахувати всіх виборців, зареєстрованих у Дії? Я не технолог, не айтішник, але з того, що я чую, що знаю, нічого не заважає зараз порахувати всіх, хто зареєстрований в Дії. Для цього не потрібно викидати ще 1000 гривень на кожного громадянина України. Я не розумію, для чого це, але ще раз кажу, цей крок нелогічний, незрозумілий. Я не бачу жодного сенсу, навіть якогось примарного в цій ініціативі. Це не просто популізм. От що насправді змінить роздача по 1000 гривень? Зараз найбільше питань виникає стосовно 1000 гривень, яка обіцяна президентом України. Роздача грошей в будь-якому випадку матиме вигляд популізму. Всі ж пам'ятаємо історію в Сполучених Штатах, наприклад, коли і Трамп це робив. У деяких європейських країнах застосовували практику. Є термін такий у економістів – вертольотна роздача грошей. Тобто всім. Тоді було з ковідом пов'язано. Зараз із війною. Тому тут насправді немає нічого нового. Нагадаю, у нас щось подібне вже було і навіть та сама 1000 фігурувала.
Меми тоді ще з'являлися про Юліну тисячу. До речі, меми з'являються, коли цікаво відреагувати, коли є щось таке, що можна метафорично відобразити або ж візуально. Я не економіст, тому тут можу виступати в ролі виключно стороннього спостерігача, який знає про цю тисячу не більше, ніж пересічний українець. Але логіку розумію. Те, що у нас є обмеження по грошах, наприклад, бюджетні гроші, які нам виділяють наші партнери на соціальні цілі, зокрема на виплату пенсії, зарплат і так далі, вони не можуть витрачатися, наприклад, на купівлю зброї і зарплату військовим. Тобто, на оборону взагалі. Саме тому у нас на наступний рік планується рекордний бюджет оборони. Фактично, 60% бюджету піде на оборону, на національну безпеку. Ніколи такого не було, і ми розуміємо, з чим це пов'язано. Зараз чому залишилися ці гроші? Це питання для фахівців з бюджету. У мене, насправді, відповіді немає на нього. Але, якщо говорити не про економіку, а про ось це оголошення, що кожному по тисячі, чесно, політично, це виглядає як політичний популізм. Але, слухайте, сучасна політика, в принципі, неможлива без популізму. Коли у нас почалося економічне відновлення з початку 2000-х років, коли почали з'являтися гроші в бюджеті, я жодного уряду не пам'ятаю, який би не вдавався до популістичних рішень. Всі вдавалися. Тому, що ти хочеш, скажімо так, не мати вигляд лузера, а подобатись населенню, ти маєш робити популістичні кроки. Уряди, які виступали в ролі непопулістичних і робили тільки непопулярні кроки, втрачали свої рейтинги. Ще втрачали лідери цих урядів свої рейтинги. Я наведу вам найбільш показовий приклад. Буквально з абсолютно всіх нашого минулого. Арсеній Петрович Яценюк. Можливо, він один з найбільш талановитих українських прем'єрів і державних діячів за останні, може, років 20. Дуже розумна людина. У нього, я так розумію, іншого виходу не було. У 2015 році разом з тодішнім президентом Порошенком, керівником Нацбанку, піти на девальвацію гривні в 3 рази. На збільшення у понад в 3 рази комунальних тарифів. У нас після цього з'явилася фактично комунальна проблема, тарифна проблема. І що сталося? Наприкінці 2014 року його партія «Народний фронт» виграла вибори парламентські, набрала понад 20% голосів. А вже наприкінці 2015 року, буквально через рік, на початку 16-го, рейтинги Арсенія Петровича впали до 1%. Не 10, 1%. Через те, що були тільки непопулярні рішення. Ну а самого Арсенія Петровича тоді і опозиція, і тодішній президент прибрали. І поставили нібито свою людину, яка, правда, потім почала грати у свою власну політичну гру. Але це вам як приклад. А так, популістичні рішення робили майже всі уряди українські. Тому що інакшого виходу, на жаль, немає. Особливо, коли ближче до виборів. Починається парад популізму, якщо, звичайно, для цього є гроші. Зараз мета роздачі цієї тисячі гривень у чому? Це не просто популізм. Це намагання зняти соціальну напругу. Економічне і соціальне становище, на превеликий жаль, погіршується внаслідок війни. Ресурсів внутрішніх не вистачає. Тому зараз чатися саме гроші партнерів. Тут інше питання, насправді. Я б не про популізм казав, але будь-яке соціальне рішення, де йдеться про виплату грошей або підвищення зарплат, пенсій, завжди будуть називати популізмом. Але якщо ви цього робити не будете, ви будете програвати вибори і будете непопулярним. І ви втрачаєте взагалі свій авторитет. У вас будуть всі гнобити просто. І чекатимуть виборів, на яких вас можна буде скинути. Оце треба зрозуміти. Це просто залізний закон сучасної політики. Так от, тут питання в іншому. Чи узгоджено це рішення з нашими партнерами? Оце важливе питання. Я от поки не чув, наскільки в даному випадку є узгодженість цих дій. Другий важливий момент. Логіку я розумію. Зняти соціальну напругу, сподобатись людям, і це можна назвати популізмом. Цього ніхто вже давно не боїться. Я можу вам сказати, звинувачення в популізмі абсолютно не впливають на рейтинги і на політичну ситуацію. У нас навпаки. Хто найбільш ефективно і вдало проводив популістичну політику, той зазвичай непогано потім виступав на виборах. Але не завжди.
Тож треба ще, щоб це спрацювало, дало ефект. І от в чому проблема зараз. Гроші для всіх. І оце, на мій погляд, викличе і вже може викликати певну критику. Тому що є люди, яким в першу чергу підтримка потрібна. Дійсно потрібна. Тут є проблема. Насправді, особлива проблема. Я б виділив, наприклад, критичні групи. От не просто там переселенців, тому що переселенці, вони теж бувають різні. Є люди, які змушені були виїхати з окупованих територій або із зони, наприклад, бойових дій. І зараз їм треба якось виживати. Якщо людина фізично може працювати, то може собі заробити. Їй потрібна певна допомога, наприклад, на житло. Як от в даному випадку якусь житлову програму, соціальне житло або де їх розселяти. Як це було, між іншим, в 2014-2015 роках і пізніше для переселенців з Донецької та Луганської областей. Тому що там багато людей було. Я пам'ятаю, під Харковом було одне містечко, де, до речі, з грантовою допомогою таке ж робили. А грошова допомога, в першу чергу, потрібна переселенцям, літнім людям. До речі, у нас теж є пенсіонери з дуже низькими пенсіями. Їм теж, я думаю, це зайва тисячі і навіть більше, 2-3 тисячі, точно зайвими не будуть. На ліки, наприклад, ну і так далі. Але вважаю, що роздача тисячі всім, зокрема тим, хто і так забезпечений, недоцільна. Хоча треба віддати належне, там є порада. Вам ця тисяча не потрібна, ви можете її задонатити. Ну, теж правильно. Але все ж таки краще, щоб ці гроші цільовим чином спрацювали на ті верстви населення, які в першу чергу потребують допомоги.